У Вінниці збирають російську літературу для здачі на переробку, а виручені кошти направляють на допомогу українським захисникам неба. Приносити на переробку російськомовну літературу можна і пакунками, і по декілька книг. Організатори акції – благодійний фонд «Гуркіт» у партнерстві з Вінницькою міською радою. Про те, як проходить збір, поговоримо з Іриною Хитрик, координаторкою розвитку партнерства благодійного фонду «Гуркіт». Мої вітання вам, пані Ірино. Вітаю. Чи багато вже книг вдалося зібрати і яку літературу люди здають найчастіше? Наш проект триває вже більше 2 місяців. Ми починалися локально з 4 міст і зараз вже можемо його назвати як національний. Тому, якщо говорити про всю Україну, ми вже зібрали більше 60 тонн макулатури, книжок, так, російської літератури. А куди спрямуєте виручені кошти? Ми, як фонд «Гуркіт», зараз проводимо великий збір для захисників неба, для ППО, а саме для повітряного командування «Центр». Ми облаштовуємо 10 мобільно-вогневих груп з нуля, починаючи від автомобіля, так і закінчуючи прожекторами, які полюють за шахетами. І, власне, ця наша акція, вона направлена на купівлю 1 автомобіля із цих 10. Як виникла ця ідея? Ідея не є суперновою. Час від часу з'являються різні ініціативи зі здачі макулатури. Власне, і ми в «Гуркоті» робили таку ініціативу у 2022 році. Ми також зібрали кошти на 1 автомобіль для захисників. І от ми вирішили її відновити. Разом в партнерстві з книгарною «Віват» ми, власне, готуємо цей проект і вже зібрали більше 60 тонн. Люди здають в основному, це справді російська література, класика, яка пилиться на поличках дуже давно і вже, власне, нікому не потрібна. А скажіть, чи активно долучається Вінницька громада? Пані Ірино? Пані Ірино, повторю ще раз запитання. Так. Технічні моменти є. Чи активно долучається Вінницька громада? У Вінниці ми запустили цей проект в початку березня. Ми вже бачимо, що більше 1000 кілограм зібрано, тобто більше 1 тонни. Простір, який знаходиться на Сковороди 25, вже приймають цю макулатуру. Вже мені повідомляють, що в нас місця мало, її потрібно вивозити, здавати, тому що саме в ці вихідні вінничани дуже активно почали долучатися і приносити свої книги. Дякую вам за цю інформацію. Отже, вінничани активні, активно долучаються до цього проєкту «Російські книги в обмін на захист українського неба». А з нами на зв'язку була Ірина Хитрик, координаторка розвитку партнерства благодійного фонду «Гуркіт».